весняного дня лисичка Аничка збирала квіти у кошик на галявині. З боку села повіяло чимось духмяним і смачненьким. Пахощі так і лоскотали ніздрі. «Що там таке?» – подумала лисичка і гайнула у село. Тихенько підкралася до іконця крайньої хати і побачила бабусю, що місила тісто. «Що ти робиш?» – спитала лисичка. «Печу пасочку. Це вона так пахне, що аж дух забиває», – допитується лисиця. «Вона», – посміхнулася бабуся. «Я дам тобі квітів. Дивись, які гарні, а ти мені пасочку». «Е, ні», – відказує бабуся. «За квіти я дам тобі борошна. Але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще яєчок, молочка і меду». Зажурилася лисичка. Виявляється, пасочка непроста, он як багато ще до неї треба. Але так хочеться скуштувати. Іде далі селом. І біля пташника зустрічає курочку-чубарочку, качечку-крячечку та усочку-люсочку. «Милі пташечки, будьте ласкаві, дайте мені яєчок до пасочки». «Ко-ко-ко, а ти нам що?» – закудахтала курочка. «Кря-кря-кря, та й часу у нас немає», – закрякала качечка. «Га-га-га, роботи багато, свята чекаємо», – загелготіла гусочка. «А я зате приберу біля пташника». «Ну, добре!» Дала курочка лисиці мітлу. Мете лисичка біля пташника. Трішки мітлою, решта хвостиком. Аж захекалась. У дворі чистенько. За це курочка-чубарочка поклала у кошик куряче яєчко. Качечка-крячечка качине, а гусочка-люсочка гусине яєчко. «Не забудь на молоці вчинити», нагадали Аничці. І де це молоко взяти, у кого попросити, коли бачить, на галявині корівка Мунька пасеться. Прибігла до неї лисичка і просить чемно: «Дай мені, будь ласкава, молочка до пасочки». І вже сама обіцяє: «Я тобі травиці-зелениці нарву смачної і водички принесу. Дуже вже хочу пасочку спекти і скуштувати». «Добре», мукнула Мунька і цідила лисичці цілий глечик тепленького молочка. Поспішає лисичка, рада-раденька, що несе молочко і от-от пасочку почне пекти. «Але ж меду нема, де б його взяти? Піду, ну, попрошу у ведмедика Миханя горнятко меду, він, напевно, має». Ведмідь Михань біля барлогу лагодив вулик. «Дай Боже здоров'я!» – чемно привіталася лисичка, поклонившись. «Чи позичите, сусіде, мені горнятко меду?» «А для чого тобі медок?» – питає Михань. «Пасочку хочу спекти», – хвалиться лисичка. «Свято скоро, Великдень». «Чи даси покуштувати?» «Звичайно, усіх пригощу, всіх покличу». Обережно поклала в кошик мед і, подякувавши, гайнула лісом до своєї хатинки. Одягла біленький фартушок і взялася готувати. Розпалила в печі і весь час поглядає, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло біленьке і пухкеньке, лисичка виклала його у форму,
приплескала, розгорнула жар і тихенько поставила у піч, промовляючи: «Печися, моя пасочко, моя смачненька ясочко». Сама стала біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає. Смачний запах рознісся вже лісом. І як надійшов час виймати паску з печі, лисичка взяла зі скрині вишитий рушник, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. А піднявши голову, побачила під вікнами купу гостей. Багато тварин зібралося: ведмідь, михань, вовчик-сіячок, зайчик-всезнайчик, песик-вертихвіст. Стільки аж в очах рябить. «Лисичко, ми у гості. Чули, ти пасочку спекла, запах рознісся по всьому лісі». «Добре, – мовила лисичка, – усіх вас пригощу, але приходьте завтра, Великдень завтра. Саме тоді час пасочку їсти».